Вітаю вас! Новини на телеканалі «Пирятин». Сьогодні 29 листопада, п'ятниця. Говоримо про найважливіше. Голова Полтавської ОДА на сесії облради вперше, а тут бійка. Засульчани зібралися на позачергову сесію. Традиційно зібралися пирятинські депутати, аби прийняти важливі рішення для громади. Уряд ухвалив програму медичних гарантій. Названі володарі премії імені Паїсія Величковського. Хліб усьому голова. Пирятинці вшанували земляка Василя Ремесла. Синоптики попереджають про мокрий сніг та ожеледицю. Сьогодні відбулось пленарне засідання 28-ї позачергової сесії обласної ради 7-го скликання. Виносилось лише одне питання. Не обійшлося без штурханини. На порядку денному було одне питання – про звернення до президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, народних депутатів України від Полтавської області щодо запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Його ініціатором виступив депутат обласної ради Володимир Куцовол. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький розповів журналістам про суть звернення. В цьому проєкті, наскільки я читав його попередньо, там немає таких різких фраз з приводу повного мораторію, там є пропозиції, перехідні періоди і ті речі, які б, мабуть, слугували депутатам Верховної Ради від Полтавщини для того, щоб вони робили свої правки до законопроекту. Там є обмеження для юридичних осіб, там є обмеження для фізичних осіб, там є обмеження по терміну. Там є повна заборона купівлі землі для іноземців. Ну, тобто все те, що зараз звучить в українському політикумі, воно десь перекликається і звернення депутатів обласної ради. Ну, у нас така слабенька комунікація із депутатами від Полтавщини Верховної Ради. Я можу тільки зважати по їх голосуванню в перше читання. Більше іншої інформації в мене немає. Подібні звернення не нові. Колеги з інших обласних рад також звертаються до центральної влади. Але їх вимоги більш радикальні. Львівська область, точно Львівська область, там не готові сказати далі. Але в них більш такі радикальні позиції, взагалі заборонити продаж землі. Наші депутати пропонують певні обмеження, певний перехідний період, ну, щоб це таки був більш цивілізований шлях. Всі ми розуміємо, що ринок землі повинен стартувати, що продаж повинен бути, але буде там держава, буде там земельний банк, будуть там інші чинники, це якраз потрібно визначати вже. Але після того, як пролунав гімн, до президії підійшла депутат Ірина Степаненко. Вона висловила голові обласної ради зауваження щодо системи Рада і порушення регламенту. Деякі депутати намагалися зірвати засідання, також пояснюючи це тим, що порушується регламент, оскільки депутати повідомлення отримали лише вчора ввечері. А згідно регламенту їх повинні були запросити не пізніше, ніж за день. Також депутати не хотіли чути звіт голови обласної ради. Його, якщо хтось має, я взяла його з собою. Не треба нашу честь.
і по системі голосування, і по залу засідань. Давайте працювати, а не бути. У зв'язку з цим на рингу сесійної зали ледь не почалася бійка. Врешті все обійшлося лише невеличкою штовханиною та образами. Після перерви засідання продовжилося. Більшістю голосів депутати проголосували за звернення. Після сесії голова й депутати провели брифінг для журналістів. Радості в цьому, звісно, мало. Прогнозована позиція Ірини Степаненко. Нагадаю, хто така Ірина Степаненко. Кривава арка, в свій час відбулося не без неї. Дуже прикро, що, я так розумію, голова обласної державної адміністрації зараз в діалозі саме з нею. Дуже хочу помилятися, якщо це не так, я навіть вибачусь перед ним особисто. Сьогоднішня позиція цих групи депутатів є абсолютно деструктивною, як ви побачили, нічого таких страшних питань в порядку денному не було. Відповідно до регламенту і закону, за день до сесії голова обласної ради оголошує позачергову сесію за день. Що ми зробили? Були підписані відповідні розпорядження. Колеги ссилаються на те, що вони отримали на свої поштові скриньки це увечері повідомлення. Ну, ми ж не можемо, так би мовити, контролювати, о котрій годині хтось з депутатів отримує повідомлення на поштові скриньки. Ми просто констатуємо факт підписання розпорядження, він був чинним, відповідним чином висвітлений на сайті і так далі. Тому всі звинувачення, вони такі складаються до одного. Мені здається, це було навмисно старання заблокувати сесію. Дякую колегам депутатам, дякую Холоду Євгенію Миколаївичу, який зорієнтувався чітко і провів уже другу частину сесії головуючим. Тобто депутатський корпус зараз як ніколи єдиний. Жалко, що не було достатньої частини депутатів. Я думаю, у нас 65, таке потужна більшість, яка не дасть образити нікого із колег, в тому числі будемо готуватися. Але ми готові до діалогу, до компромісів із обласною адміністрацією. Ми їх не вважаємо ворогами, у нас немає ворогів, у нас є конструктив задля Полтавщини. Тому рука, як вона була протягнута, так вона і залишається. Рука дружби. Ми сьогодні, ви бачили, під яким тиском все відбувалося, навіть просто внесення порядку денного, да, винесення питання і голосування в цілому. Наша фракція підтримує мораторій. Ми за те, щоб не було продажу землі, поки не наведуться порядок в цій галузі, тому що по кадастру, по оренді земель, по державній власності земель, по відношенню до селян дуже багато питань. До речі, дивно було, коли деякі фермери сьогодні виступали якби за те, щоб можна було купляти землю на тих умовах, які прийняті в першому читанні Верховною Радою. Дуже незрозуміле питання. Коли я їжджу по районам області, коли ми спілкуємося, у нас дуже багато депутатів Соціал-демократичної партії, фермери в районних радах, вони виступають категорично проти. Вони самі працюють на землі, вони розуміють, що в них не буде ресурсу її купити. Друге, ми ж розуміємо, схема розробляється під когось одного-двох. Да, оці обмеження в 210 тисяч гектарів на одну людину. Ну ви уявіть, скільки це коштів треба. Ми категорично виступаємо проти. Я особисто прихильник продажу землі, але не зараз і не в такий спосіб. Я, от, спілкуючись з фермерами, вони говорять, ми не готувалися до ринку, у нас немає зараз запасу тих коштів, які б ми могли використати для купівлі земель. Ми взяли кредити, а долар зараз упав. Тобто проблематика і криза якраз у фермерстві, у дрібних фермерів спонукала в тому, що вони нас переконують не робити цього, провести мораторій певний. Саме звернення обласної ради, воно складається з двох частин. Перша частина, що ми просимо призупинити любі дії до наведення порядку у земельній сфері, але знаємо і про те, що цей закон все рівно буде виноситися. Тому ми напрацювали ті правки, основні правки до нього, які, скажімо так, хотіли б, щоб депутати Верховної Ради від Полтавщини використали її в своїй роботі. Тобто внесли, проголосували, і якщо ці правки не будуть прийняті, щоб вони не голосували за цей закон в цілому. Відбулась позачергова сесія Засульської сільської ради, затверджена програма підтримки сімей, дітей та молоді та внесення зміни до показників бюджету.
27 листопада у приміщенні Засульського сільського будинку культури відбулася позачергова 58-ма сесія Засульської сільської ради. Присутні із 26 обраних 17 депутатів. Також старости, керівники структурних підрозділів виконавчого комітету сільської ради. Відкрив її в пленарне засідання Засульський сільський голова Сергій Бондаренко. Він привітав депутатів, які в міжсесійний період відзначили свої дні народження. Світлану Маринич, Юрія Шендрика, Олексія Угляницю. Про затвердження програми «Соціальна підтримка сімей, дітей та молоді Засульської сільської ради на 2020-2022 роки» повідомила Любов Векленко, директор комунального закладу «Центр надання соціальних послуг Засульської сільської ради». У нас була така програма, але оскільки сектор вже припинив свою діяльність, тому ми зараз ті програми, які були в секторі сім'ї дітей, ми їх згрупували в одну програму і включили в оцю, яка перед в проєкті програми, яка зараз у вас є в руках. Про внесення змін до показників бюджету об'єднаної територіальної громади на 2019 рік, передачу у 2020 році бюджетних трансфертів до бюджету міста Лубен на надання послуг із соціальної реабілітації дітей з інвалідністю та передачу у 2020 році бюджетних трансфертів до бюджету міста Лубен на надання соціальних послуг інклюзивно-ресурсним центром Лубенської міської ради, повідомила Світлана Саміленко, начальник фінансового відділу. Трансферти на обслуговування наших діток у центрі реабілітації, які цього потребують, і за клопотанням центру пропонується у 2020 році передати до міського бюджету 141 тисячу на проведення заходів із соціальної реабілітації. Результатом роботи сесії стало ухвалення проєктів рішень з усіх питань порядку денного. Близько 60 питань було винесено на розгляд сесії Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. На засідання прийшло 22 депутати. Відсутні були Василь Войпанюк, Микола Крицький, Олег Солонський, Дмитро Шаповал і Тамара Щур. Традиційно обранці перед сесією активно узгоджували виниклі питання. Після того, як вибрали секретаріат і лічильну комісію, почали розглядати проєкти рішень. На сесію виносили, зокрема, зміни до плану соціально-економічного розвитку громади на 2019-й, а також до плану діяльності Пирятинської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2019 рік. Зміни до програми розвитку вуличного освітлення Пирятинської ОТГ на 2017-2019 роки. Депутати проголосували за призначення нового старого директора Пирятинського ліцею. На цій посаді залишається Лариса Пономаренко строком на 6 років з 9 грудня 2019 року. Обранці затвердили розпорядження міського голови та рішення виконкому міськради, прийнятих у міжсесійний період. Внесли зміни та доповнення до програми диспетчеризації ліфтів багатоквартирних житлових будинків у Пирятині на 2019 рік. Розглянули низку земельних питань. Зокрема, затвердили учасникам бойових дій проєкти землеустрою щодо відведення земельних ділянок за межами населених пунктів в адміністративних межах Пирятинської міської ради для ведення особистого селянського господарства. Надали дозвіл фізичній особі-підприємцю Михайлюк на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування, розташованої на вулиці Соборна. Надали дозвіл громадянам на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів. Депутати проголосували за проєкти рішення щодо заключення з товариством з обмеженою відповідальністю БСТ договір оренди земельної ділянки площею 0,25 гектарів. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої на вулиці Сумська, на суму близько 670 тисяч гривень, що складає 10% від нормативної грошової оцінки землі в цінах 2019 року, строком на 5 років. Сплату орендної плати будуть проводити щомісячно в сумі майже 11 200 гривень. Внесли зміни до програм культурно-мистецьких заходів та оздоровлення та відпочинку дітей. А із другої спроби внесли зміни до програми висвітлення діяльності Пирятинської міської ради в засобах масової інформації на 2019 рік. На сесію було винесено близько 60 питань. Кабінет міністрів ухвалив програму медичних гарантій, яка запрацює з 1 квітня 2020 року. Таким чином, розпочавши старт другої хвилі трансформації системи охорони здоров'я, держава фінансуватиме медустанови через Національну службу здоров'я. Програма медичних гарантій для населення діятиме для всіх видів допомоги – первинної, спеціалізованої, високоспеціалізованої, екстреної, паліативної, медичної реабілітації та реімбурсації ліків. Держава фінансуватиме такі послуги через Національну службу здоров'я України. Крім цього, безкоштовним буде лікування дітей до 16 років і медична допомога через пологи.
Програма медичних гарантій, яка сьогодні проголосована урядом, передбачає доступ громадян, гарантовано державою проплачено до 6 видів діагностик. Це є 4 послуги, проплачені повністю за підвищеним тарифом. Це є серцево-судинні, інфаркти, інсульти, пологи і неонатальна допомога. Це є амбулаторна, стаціонарна, хірургічна допомога, реабілітація, паліативна допомога. Це все те, що на сьогодні громадяни отримують в закладах. Але з 1 квітня фінансування буде йти, власне, в ті лікарні, де прийшов пацієнт і отримав медичну допомогу. Власне, на сьогодні ми починаємо фінансувати ті заклади, котрі дійсно, до котрих дійсно ходять пацієнти, де дійсно працюють медичні працівники в контакті з пацієнтом. Договори про медичне обслуговування населення медичні заклади укладають з Національною службою здоров'я. Для цього вони повинні перетворитися на комунальні некомерційні підприємства, поставити комп'ютери та інформаційну медичну систему для підключення до Національної системи електронного здоров'я. Окрім того, Кабінет міністрів України ухвалив 4 державні стратегії у сфері громадського здоров'я, спрямовані на профілактику хвороб. За словами Зоряни Скалецької, міністра охорони здоров'я України, завдання програми дій уряду – досягти імунізації 95% населення. Тому стратегія буде спрямована на визначення вичерпного переліку заходів, які необхідно першочергово здійснити для досягнення цієї мети. Слід нагадати, що фінансування урядової програми «Доступні ліки» у 2020 році становитиме 2,1 мільярда гривень, а на лікування цукрового та нецукрового діабету виділено понад 1 мільярд гривень. Є питання про розширення із наступного року поширення програми «Доступні ліки» в перелік включення також інсулінів, з якими ми цього року теж стикнулися з певними проблемами в регіонах. Наступного року це вже буде включено інсуліни в програму «Доступні ліки», що також зробить доступнішим і спростить доступ до пацієнтів. Не забули і про зарплати лікарів. Для цього передбачено понад 300 мільйонів гривень. Враховуючи ситуацію, яка склалась в регіонах з зарплатами лікарів, ми зрозуміємо, що уряд розуміє, що залишити ситуацію так без вирішення, без підтримки фінансової ми не можемо. І, власне, тому сьогодні було розподілено ще більше 300 мільйонів гривень для регіонів, для того, щоб виплатити зарплату лікарів. Про лікарів ми точно не повинні забувати. У театрі імені Миколи Васильовича Гоголя відбулась урочиста академія до Дня пам'яті преподобного Паїсія Величковського за участі предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Супроводжували митрополита Епіфанія архієпископи з інших регіонів України. У рамках урочистої академії митрополит Епіфаній вручив премію імені Паїсія Величковського у номінації «Література» Івану Дуднику, історику, краєзнавцю, літератору, автору кількох розвідок, присвячених сьогоденню Лохвитщини, який декодував нез'ясовані віхи життя і творчості Тараса Шевченка. І є розробником проєктів прапорів і гербів окремих сіл Полтавщини. Єпархіальну премію імені Паїсія Величковського вперше присвоїли посмертно Тарасу Кутовому, українському політику, народному депутату, екс-міністру аграрної політики та продовольства України 2016-2018 років, який загинув у авіакатастрофі 21 жовтня цього року. Тарас Кутовий відомий як благодійник Свято-Успенського кафедрального собору у Полтаві та храмі Івана Предтечі у Лохвиці, будівничий Свято-Троїцької церкви у селі Хитці Гадяцького району. Митрополит Епіфаній, зокрема, відзначив, що невдовзі в Україні відзначатимуть першу річницю створення Православної церкви України. Нагадаємо, 15 грудня виповниться рік, як на об'єднавчому соборі у Софійському соборі Епіфанія обрали митрополитом Київським і всієї України, першим главою Православної церкви України. Підписання та отримання томосу про автокефалію Православної церкви України відбулося 5-6 січня 2019 року у соборі Святого Юрія, кафедральному соборі Вселенського патріархату. В центрі громадського діалогу Пирятинського культурно-громадського центру відбувся захід, на якому вшанували пам'ять Василя Ремесла «Хліб всьому голова». Василь Ремесло – це український радянський вчений в галузі селекції та насінництва пшениці. Він все своє життя присвятив вирощуванню нових сортів пшениці. Розробив метод отримання високоврожайних сортів озимої пшениці з підвищеною стійкістю до екстремальних умов. А загалом вчений вивів 20 сортів пшениці. Але шедевром пана Василя є сорт «Миронівська 808», автор понад 200 наукових праць. Розпочали захід із привітань всіх присутніх від вокального ансамблю «Чураївна» піснею «Зелене жито». До присутніх звернулись Лариса Богомаз, керівник апарату райдержадміністрації, голова Пирятинської районної ради Сергій Пазюк, який подарував квіти учасницям вокального ансамблю «Чураївна». Я хочу побажати вам, щоб ви
Можливо, звертаюся до Валентина Середіна, до шкіл, до директорів шкіл, і щоб тут вони були присутні і знали, що починається в школі, як і всі школи. Це дуже добре. Як говорять, щоб хліб завжди був свіжий, теплий і м'який, щоб він ніколи не черствів. Я хочу, щоб нашу землю обробляли українці, щоб вони годували свої сім'ї і щоб хліб був всьому голова. От це саме основне, і щоб оці наступні покоління, що прийдуть за нами, ми ще якось цього утримали, щоб вони знали, що таке рідний хліб, що таке оця святина на землі, і що є первинне, а що вторинне. І оці квіти вам за те, що ви є, вам щастя, здоров'ячка і повага від цієї районної ради. Богдан Дубецький, голова районної ради ветеранів, вручив коровай ансамблю. Продовжили захід виступами вокального ансамблю «Чараївна», а закінчили чаюванням. Синоптики попереджають про мокрий сніг та ожеледицю. На Полтавщині через погіршення погодних умов 3 грудня очікується ускладнення руху на дорогах. У понеділок 3 грудня, починаючи з заходу області, мокрий сніг. Місцями сильний, з утворенням снігового покриву висотою 2-7 см на дорогах протягом доби ожеледиться. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту на окремих ділянках доріг, що становитиме перший – жовтий рівень небезпеки, повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Це всі новини на цю мить. Дякую, що залишаєтеся з телеканалом «Пирятин». До зустрічі!